Сьогодні, друзі, у нас починається вже зараз починається прямий ефір з гуртом Jazzex. Це капельний гурт, який представляє Україну на офіційному рівні в інших країнах світу, звісно, в Україні, звісно, в Києві теж. І в нас сьогодні в гостях найвищий голос цього гурту Єлена Орлова і Дмитро Єфіменко. Найнижчий голос. У нас сьогодні такий. Добрий вечір. Тесітура, да, вся в нас знизу до верху. Дуже приємно, що все ж таки ми зможемо зробити, хоча б наблизитись до вашої творчості. Я вже спостерігаю за вами декілька років в Україні. І мене звати Володимир Сорока. І я є продюсером навколо сіднього каравану «Інтеркультура». І ми готуємо цей проєкт дуже давно, тому що він безпрецедентний, і він буде включати в себе не тільки митці, він буде включати в себе і науковців, і виробників, і діячів, і політиків, і релігійних діячів. Це суспільно значущі проєкти, і наша резонансна агенція, як сегмент, інформаційно-резонансний сегмент руху інтеркультура і зараз екокультура, він має на меті, його завдання, точніше, глобально підтримувати локальні ініціативи або резонансно підтримувати суспільно значущі ініціативи. Тобто для нас важливо не мистецтво заради мистецтва, нам цікаві ті проекти, які створюють митці. І сьогодні день отакий, коли ми запрошуємо митців, які створюють свої ініціативи цікаві. І це, власне, це не дуже часто буває, коли митці створюють свої ініціативи. Це коли вже людина відома і вже, так мовити, на схилі свого життя вона може займатися якимись проектами або благодійними, або ще якимись. Бути виступати як продюсер, але митці вони не мають часу такі проекти ініціювати і тим більш впроваджувати. І тому немає ніяких претензій до того, що у вас немає такої ініціативи, але така ініціатива є в мене. Оскільки я сам хормейстер в минулому, я просто втратив голос після Чорнобильської аварії, ми з нашими гуртами виступали, там, якими я керував хор, гурти, там ще дитячий хор, і писав для них музику. І ми багато виступали, втратив голос, але залишився живий. Дуже радий, зараз як продюсер просто допомагаю іншим. І от ваш гурт, припав мені до серця, я чую, як ви наживо виступали. Тому що аудіотрансляція, відеотрансляція не передає тих відчуттів, які виникли в мене особисто під час вашого виступу. Дякую. Звичайно, це не порівняно з прослуховуванням записів, звичайно. Тому завжди дуже важливо, щоб люди ходили на концерти. Але знаєте, зараз, я можу подивитися це вдома, в інтернеті. Послухати диск, на що мені кудись ходити? Ну так. Це безпосереднє спілкування. Ну так. І оскільки в нас теж було капела, в нас було теж 6 голосів, ми грали і на інструментах, у нас був такий колектив, ми співали пісні мовами оригіналу, і грузинські, і латвійські, і шведські, і словацькі. Мені це нагадує. Чому я закохався? Тому що ви інтеркультурна команда. І у вас потенціал просто шалений. І енергетичний, і вокальний, я просто мовчу. Ви не можете, ви не можете якось скривдити в звуці. У вас все чітко, все чисто. Я, чесно кажучи, таке враження в мене, що я розказую про Мансаун, тому що це мої друзі, і ми колись виступали на моїй прес-конференції. Вони виступали як просто друзі, вони співали в Айрекс про медіа. І це потім я потрапив до них на репетиції, і вони належають просто. Нема ніякого дисонансу ніколи. Просто вони репетирують.
ну все так чисто, нібито на концерті. І коли я чую, як ви співаєте зараз в запису, вас чую, ви абсолютно все чітко, все чисто. І в мене виникло в самого себе таке питання, і я не можу відповісти на нього. Чому такі гурти, як там Дахбрах, Атмосфера, Джазекс, мають витрачати настільки багато часу? Це ж не 20 років тому, це не 30 років тому, коли дуже важко, коли треба було лобіювати це в різних радіостанціях, щоб попасти в якісь псевдоротації такі. Як це? Не було тоді ротацій ніяких. Як зараз класний гурт? Чому? От в мене, я розумію, що якщо я не можу відповісти на це питання, коли я продюсер, що ви не можете відповісти, але якісь думки мають бути, ми маємо це розкопати. Чому? Тому я на вашому боці абсолютно, я нібито, так би мовити, паралельно можу виступати якимось чином і як ваш продюсер теж. Чому відбувається так, що власні гурти мають видобувати вагомість і знаність, от такий спосіб дуже багато років працювати. З чим це пов'язано? Чи ви мало виступаєте, мало світитесь, чи продюсер займається декількома проєктами разом, чи вам не вдається зібратися, чи є ротація в групі? По-перше, як такого продюсера, то в нас його немає. Бо немає людини, яка б так займалася цілеспрямовано нашою розкруткою, так би мовити. Що стосується, як я сказала, 20 років назад, я розумію, а мені здається, що 20 років назад було набагато легше. Так, тому що тоді, знаєте, коли це все змінювалось, народжувалось, коли всі щось шукали, тоді не було вже такого, знаєте, забетонованого ринку. В нас насправді хто кого запрошують, кому платять гроші. Да? Те, що крутять, це попса, да? ті обличчя, які постійно цим кормлять і це їдять. І отак от, і це такий, розумієте, безкінечне замкнуте коло. І тому я не можу сказати, розумієте, людей лякає слово джаз. От ви зараз послухали, гарна пісня, що це складно, невже це складно, невже це якісь такі авангардні, ні. Але просто я навіть кажу, що те, що ми співаємо... Це вже не джаз був, підрихтували вже. Так, взагалі, що таке джаз, це таке умовне поняття, коли ми щось робимо на свій манер. Та ну і все, в принципі, так. Але людей це лякає, тому що з'являється така якісь паралелі, якісь стереотипи, розумієте, що це щось таке дуже складне, дуже незрозуміле. А насправді досвід показує, що нема такої людини на концерті, яка би в нашій програмі не знайшла щось для себе. І врешті-решт не пішла задоволена і щаслива. Розумієте, коли в кінці, наприклад, дуже такий простий приклад. Ми приїжджаємо в якусь філармонію, і такі приклади постійно, з філармонії. І після концерту ми до цього спілкуємось, присилаємо демо. Все те, що ви зараз сказали, ви зрозумієте. Наприклад, там директору філармонії, та, або там адміністратору. Вони це все слухають, да, ви шикарні, все супер. Там пройшов концерт, вони прибігають за куліси і дивляться. Розумієте, ми слухали ж запис, але ж це взагалі, ми навіть не уявляли, що таке є. Але ми навіть, ви нас вибачте, в нас була така не дуже реклама, але наступного разу, і оце один текст, розумієте, це з філармонії, і вони нас дивляться, ми навіть не уявляли, що в нас в Україні отаке є. А закінчується все тим, що ми співаємо десь за кордоном, а в Україні нас навіть і не знають. Тобто знають коло музикантів, звичайно, але... Публіка така, яка, скажімо, до музики має досить таке відносне, щось у мене зараз буде калабур, далеке відношення, то взагалі то вона нас і не знає. Тому до кого претензії, я не знаю, напевно, це змалечку треба виховувати в наших людях якийсь зовсім інший рівень, привчати їх до іншої музики просто. Та що я можу говорити? Я скажу тільки так. Я хочу сказати продовження, Ліночка, продовження того, що ви сказали зараз. Я згадав
таку ремарку Олексія Когана на вашому концерті, на вашому абсолютно такому бомбезному концерті в 2008 році, коли ви представляли програму, вашу концертну програму, я не знаю, велику. За півгодини до цього в одного з ваших учасників майже зник голос. Зник, і він Олексій Коган просто злякався, і він дуже переживав стосовно того, що як це, як взагалі це для інших це розвага, радість. А взагалі то знаєте, що за півгодини до концерту у людини майже не було голосу. В кого це не було голосу? Марина Карусенко. Вона тоді захворіла і, розумієте, утрималася до останнього. Я не знаю, як відчував себе Льоша, от як ми себе відчували, розумієте, коли нам виходити на сцену, а ми розуміємо, що в нас ніхто нікого не дублює. Ну, це зрозуміло, не? Тобто замінити ніхто не може підтримати, ніхто не може заспівати за неї. Ну це так було, звичайно, я пам'ятаю, ми вийшли на сцену в такому. У нас навіть перший акорд був такий, Ми не знали навіть, такий тремтячий був. Тремтячий, так. Насправді, чи вона взагалі зазвучить, чи ні. А де в неї було соло, так в мене просто, я так постійно була на підхваті, тому що, ну це не спала, але таке, це ж голос, розумієте, це може спектати. Це треба було просто її прикрити. Так, я розуміла, що якщо... А за сценою був фоніатор, там за лівочками, я так просто чекала, що якщо раптово вона щось не заспіває, то мені треба буде. Це підхватить, бо якщо це соло, розумієте, бо це... Вона і свій голос покинути, і залишити цю основу, це підкріплення, цю базу. Тобто, звичайно, це... А таке трапляється, в мене теж таке було, а це було взагалі, це була Сербія, фестиваль дуже такого високого рівня, де там Кінді Далфі, Рішар Галіно, там купа таких відомих імен. А в мене перед... ми маємо виходити, я відчуваю, що нічого взагалі. А мене, я думаю, боже, в мене там політ жмиля, до якоїсь там, я так, тільки про це не думаю. Я навіть нічого нікому не сказала, я пішла, десь треба не думати про це. Я вийшла на сцену, і я не знаю як, але я почала співати, розумієте? І от головне тут, ну, треба не панікувати, тому що якісь, знаєте, відкриваються якісь дихання там, якісь, ну, це екстремальна ситуація. Знаєте, як людина, коли дуже, наприклад, налякана, вона там може перестрибнути, не знаю, триметровий якийсь паркан. Ну так, звичайні можливості відкриваються в екстремальних ситуаціях, це точно вірно. І це, ну, я теж з цим стикався в своєму житті, я не пам'ятаю, що вокально, але в такому житті я стикався. Взагалі, в мене і коли був голос, він дуже в мене був, просто він був красивий. Ось, а не так, щоб там була тесітура, там діапазон такий, що був. Ні, такого не було, але тембр був такий, що мені самому подобався. Взагалі мені мало що подобається. Ось, але всі жанри, в кожному жанрі є свої геніальні представники, які мені подобаються і відкривають цей жанр для моєї любові. Тобто я закохуюсь в щось саме через тих, хто мене туди проводить. І таких співаків в Україні є і чимало, і тішості тим, що я знаю особисто цих людей, ми дружимо. Ну, як можна не дружити, коли ти закохуєшся в творчість, в таку людину, яка себе співає. Тобто вона виспівує себе, вона промовляє до людей. Головне, що вона хоче сказати, це є те, що вона робить. І такі люди, вони, я вважаю, що вони найкращі, ті люди, які роблять свою справу професійно і з любов'ю. Тому що професійно це однозначно, а з любов'ю це теж. Нема шансів, тому що якщо без любові що завгодно робити, то це буде... Це буде видно одразу. Розкажіть, будь ласка, про як ви... Мене цікавить літопис, але з поштовху в майбутнє. Мене завжди цікавить більш майбутнє, ніж минуле. Але це ж, ну, оскільки це спіраль, так чи інакше, воно повториться. І навіть коли ті гурти, які мають дуже довгий тривалий час існування, вони знають, що це не просто ротації, це різні житті в одному колективі.
І ну, в музикальних колективах це так є. В мене було там 3-4 состави, і там Полтава була, була комуна, був Київ, була Ялта, Москва записана в фірмі «Мелодія», Швеція має студію, яку я створював. Це різні абсолютно колективи, різні завдання. Вас, як це відбувалось і що ви відчуваєте, як буде надалі? Я думаю, так, що ви готуєтесь зараз до стрибка, мені так здається. Ну так, ви маєте на увазі нашу історію, да, так? Історія, так. Да. І можна відразу ж пов'язувати з тим, що ви тут. Ну, насправді, я хочу сказати і виправити помилки деяких, що наш колектив, він був перший акапельний мішаний колектив в Україні. Та взагалі-то, напевно, і не мішаний теж. Це був отакий перший факультет, тому що вже там Менсаунд вийшов від нашого колективу, Б'юті Бенд, там хто ще, Бігалійська терція з'явилась трошки пізніше. От, і тоді... Менсаундом цікаво мені послухати. Тобто ви з'явилися за цією темою, так скажімо, акапелла? Так, це був Володимир Міхновецький, якщо ви знаєте, сучасний друг, да, ось. І якраз вони з Мариною Кривценко, мені прийшла така думка створити щось таке от акапельне цікаве. Так. Так. І це вони створили Jazz Explode, тоді ми називалися Jazz Explode. Нас ще з Мітєю не було тоді в гурті. Друзі, але Jazz Explode про це розказати. Jazz Explode, друзі, Jazz Explode виявляється. Ну, звісно, Олексій Коган знає все, це так, теж. Але я не знав, що Jazz Explode це проєкт, в якому брав безпосередню участь Володя Михновецький, наш дуже великий друг і засновник і Менсаунду теж, і аранжування було, і його ідея. І ось вони з Мариною створили такий гурт мішаний. І через кілька років Володимир там захопився Take Six, щось таке чоловіче, і так, там вирішив, що напевно з чоловіками простіше працювати, і так вирішив собі створити. А так воно і є. Так, так. Звичайно, звичайно, це так і є. Ми ж такі підвержені там настрою, да, стихіям, погоді і так далі. Ну, тобто, так оце вийшло. І тоді ми називалися Jazz Explode, там змінювався склад, було трохи більше, трохи менше людей. Ну, тобто, такі були спроби, розумієте? Кількість була навіть там, доходило до 8, здається. Да, так, да, тобто, в різні часи це було. Але, врешті-решт, класичний такий склад, все одно ми прийшли до того, що секстет 3 і 3 – це саме є такий оптимальний варіант. От. Ну і з тих часів, звичайно, там змінювалися співаки, змінювалися адміністратори, директори. Ми співпрацювали з аранжувальником, у нас був Олександр Петрович Лисоконь. Він викладач консерваторії, піаніст, дуже талановита людина. Зараз він дуже зайнятий, там він у нас декан, чи завкафедру, чи щось таке, якусь посаду займає, йому просто нема часу на це. От. І багато дуже аранжувань ми виконуємо його досі. От. Потім ми вирішили якийсь час. Паша Вінокуров, так. Ну це були такі разові, я маю мові все ж таки, так. Да. І потім, що потім? Потім ми, оскільки дуже змінився склад і дуже змінився репертуар, потім я почала писати, спочатку під примусом, бо я навіть не думала, знаєте, як то мені люди, коли спитають, ви на скрипці вмієте грати? Не знаю, не пробувала, так і я. Не знала, що я так щось трохи. Не знаю, боялася це починати робити, але так спробували, ніби нічого, і так от кожен раз тепер боюся, все одно пишу і кожен раз боюся, що ж, і мені здається, що нічого не вийде. От, але... Вже багато чого вийшло. Багато чого вийшло, але кожен раз у мене такий страх, знаєте, от не знаю чому. Лишилося тільки записати тепер в студії гарненько і все. Так, так. Студії вам дуже не вистачає, тому що ця робота, яку ми зараз показали, воно діє, воно зроблено дуже гарно. І це наша окрема тема, ваша співпраця з різними співаками.
це окремо. А зараз я хочу, щоб... Так, ми прийшли до того, що змінився репертуар, змінився саунд, змінилися люди, і джаз-експромт – це вже не є джаз-експромт. Тому ми отак от джаз. Звідки? Mm-hmm. Так, вирішили ніби скоротити, ніби те саме, але вже зовсім інше. Інша назва, інша. Так. Ну і от ми знов таки вирішили зробити з перкусією проєкт. Ми зробили це перші, потім дивлюсь, там зробили наші колеги. Потім ми вирішили бітбокс. Знову там зробили. Ну я так, принаймні приємно бачити, що приміру наслідують. Наслідують. Це вже алгоритм, так? Так. Так. Це культове, кажуть, культова подія. Тобто вона є. Співпрацювали от з Олександром Береговським, це перкусіст. Такі відправні точки, так. Це дуже гарний перкусіоніст. Не любив він. От Саша не любить слово перкусіоніст. Він каже, я перкусіст, тому тільки його я називаю перкусіст. Він каже, це мені щось сіоніст якийсь нагадує. Потім ось в кліпі ви бачили бітбоксер Фейн. Слава Семенченко. Так. Потім це була така віха. Друга ріка. Ми йому дуже вдячуємо тим, що ми там взагалі з хлопцями бітбоксу навчилися у Слави Семенченка, до речі, у Фейма. Тобто він нам передав свій досвід. Так, тепер у нас вже всі бітбоксять. Потрошку. Причому там, де не треба, вони бітбоксять, а там, де не треба, вони не можуть, тому що їм треба співати. Ну, треба співати в цей момент, зато отак от в перервах. Це вже капела. Ну, все відбувається в форматі, все ж таки, немає. Потім були цікаві проєкти з групою «Друга ріка», «ВВ». І саме цікаве, що більшість людей чомусь вважає, що це ми так собі взяли їх як локомотив, знаєте, відомі гурти. А насправді, що стосується і другої ріки, що стосується і ВВ, це взагалі нам запропонували, навіть попросили зробити такий проєкт, щоб щось таке змішати незвичне, тобто там рок-музика, і, чи фанк-рок, чи що там таке, і джаз. Один проєкт це був взагалі такий, така спроба для концерту, там шоу-біз, вручення премій якихось там в області нашого шоу-бізнесу. Mm-hmm. А що стосується ВВ, то це діджей Паша робив дуже цікавий проєкт «One Night Only», коли тільки одну ніч відомий якийсь гурт або виконавець робить щось незвичне для себе. Тобто в амплуа, в жанрі незвичному для себе. Наприклад, Тіна Кароль співала джаз, а от ми з ВВ виконували, він співав акапельну з нами, Олег Скрипка, а ми в свою чергу такий незвичний для себе. До речі, це було моє перше аранжування, це був це у нас там весна, і були на селі, таке попурі на дві теми. І я пам'ятаю, мені сказали, попробуй написати, кажу, я тебе чого? Я навіть собі не уявляю, як це можна, там же драйв такий, там така танцювальна, такий ритм. Я кажу, я навіть не уявляю, як це можна акапельно. Ну як це? Ну це неможливо. Ну спробуй. І тепер це одна з самих у нас таких найбільш подобна така пісня. І причому її сприймають всі, неважливо, розуміють українську, не розуміють за кордоном. Ну вона колоритна. Дуже добре. Росіяни дуже люблять. Мені дуже цікаво було слухати. Я несподівано для себе відчув, тому що це якось останнім часом у вас трапилось. Після того, як я вас чув на концерті в КМДА, був концерт, присвячений якийсь там вау, був дуже цікавий, там і просто божественно. І після цього я почув нещодавно абсолютно цей варіант, і він для мене був таким відкриттям, тому що скрипку, взагалі-то, це дуже експериментально у кубі. Ризиковано, так скажемо, робити такі речі, брати таким, як борозда, вже глибоко так пішла, то глибше вже дуже важко.
то після автора співати, після Джона Леннона там співати Imagine, як Загадський робить, це, ну, дуже, ну, це треба відчувати себе таким же самим, ну, просто, я не знаю, яким, щоб, ну... Просто ніколи не треба переспівати, треба робити своє. Тобто співати – це так. Це теж дуже добре. І от зараз творчість, власне, авторські пісні. Чи є автори, які б ви хотіли, щоб вони написали для вас? Це набагато легше підняти, от якщо він виконує свої пісні. Якщо нема автора, це для мене дивно. У вас стільки багато людей, ви всі талановиті. Насправді, дивіться. Хтось пише. Ні, справа в тому, що ну, у світі джазової музики, насправді, ну, вони невідомі тим, що вони, вони співають своє. Наприклад, так, може це було б цікаво зробити щось, якусь, як, просто як візитну карточку, але це треба так, щоб це дійсно щось таке. Тому не Леся Дичко, при всій повазі, бо розумієте, колись нам хтось сказав... Це не колись, ні, справа не тому, колись нам хтось сказав, і, по-моєму, це було не один раз на джазовому фестивалі, потім на конкурсі в Австрії. Ребята, ви такі класні, але зачем ви так сложно поєте? Розумієте, справа в тому, що складність заради складності я ніколи не розумію і не зрозумію, напевно. Ми не співаємо просто, так? Але насправді ми вже прийшли до того, що ми можемо співати все, що завгодно, там, будь-які, да? В будь-якому темпі, будь-які синкопи і так далі. Але коли ти співаєш, треба діставати задоволення, так? А не пахати просто над якоюсь складністю. І так само таке ж відчуття має виникати у слухача, коли він, так? І вже зрозуміло, що можна будь-що зробити гарно, красиво, і це насправді легко. І смачно, розумієте? І не обов'язково написати так, що от так от, розумієте? Mm-hmm. Щоб, бо насправді якраз сучасні композитори, у мене таке враження деколи виникає, що вони, знаєте, це творять для, наприклад, якогось конкурсу композиторів. Mm-hmm. Так? Чим складніше, отут написано, наприклад, 3/4 і 4, а там же 7 таке саме місце. Так? Наприклад, там, не знаю, якісь там таких нот немає, таких звуків немає, і оце, ну так, як для мене, це Голіат ума. От я не знаю, я цього не дуже люблю, не дуже сприймаю. Звичайно, візитна карточка, можливо, таке може бути, так. Але знов-таки, враховуючи, що ми колектив, який більшість співає на джазових фестивалях за кордоном, їм це не буде цікаво. Так? Що таке? От, наприклад, для мене, я для не знаю, може Мітя зараз. Ліночка, відразу хочу прервати вас, що ви не просто не праві, а ви абсолютно не праві. Ну ви ж розумієте. А я не розумію, тому що я продюсер. Я саме то, за кого ви зараз хочете сказати, то я вам скажу, що як продюсер, ви не праві. Продюсер це не та людина, яка здобуває там гроші, а та, яка дивиться і знає, що в цьому місці цей артист разом з тим. Цією піснею, в тому виконанні, в аранжуванні того, буде просто супер. І він ніколи не помиляється. І це є продюсер. А менеджер, який це створює, то є менеджер. А от коли, звісно, я в пошуку, я теж дивлюсь, слухаю вас, я розумію, що це може бути вже відома пісня, яку ви просто так шармово виконуєте, як Лебер. Це є речі, я налаштований на шарм. На такий софт, на такий слім, що це м'яко має бути, і в вас це є. Ви можете так подати, під кожу. Справа в тому, що знов таке, якщо в нас основне наше заняття, це, наприклад, джазові фестивалі, да, то людям цікаво, що цікаво серед людей приходить, що ось відома тема, як її зробив оцей. От це насправді, навіть мені цікаво, коли я беру от якусь тему, бо вже її і там грали, і там співали, і тут, а от що ж таке, от
щось таке в ній знайти або придумати. Тут починається горе від тому. Ну, тепер Вітя розкаже, як я... Ні, ну що ж я буду, я аранжував, як звичайно, але... Ні, ну є точка зору музиканта, який в гурті так співає. Я розумію, що є речі, які цікаво розробляти, які цікаво репетирувати, але цікаво слухати тільки, коли ти на концерті і коли вже ти підігрівся. Тобто такі є речі. А є речі, які просто ти вмикаєш 2 секунди і ти вже забув, що ти робив. От такі речі, я кажу про такі речі. Як продюсер, мені головні такі речі. Секунда, пів секунди, ти знаєш, ти закохуєшся, забуваєш, що ти робиш, ти слухаєш. Вже ця їжа для душі, вона найбільш важлива, тому що це той саунд, який тебе просто вхоплює. Не можна від нього відвернутися. Від картинки ти можеш відвернутися, закрити очі, від звуку ні. І тому, якщо це той звук, який треба, та пісня, яку хочеться співати серцем, а не просто виконувати в тембрах і фізиці, тоді це відразу ж хватає людину, яка потребує цього живлення. А це живлення, воно завжди є найважливішим для людей, які слухають музику. Це музика, вона для на серця народжена. Може, хтось каже, що це математика, але нехай вони підуть дуже далеко за горизонт. Тому що я з таким людьми просто, я не знаю, що з ними, о чому з ним говорити. Тобто музика це абсолютно, це душевно, це серце, це всесвіт, і це відразу від серця до серця через цей механізм, який весь він працює разом з серцем. Якщо він працює не з серцем, то це просто автомат, якийсь комп'ютер. І тому, звісно, вам це має подобатись. Я впевнений, що те, що ви співаєте, вам подобається. Йдеться зараз, власне, зробити такий погляд прискіпливий на репертуар, на тесітуру, на швидкість, на складність. Те, що у вас є, тому що ви просто майстри, ви можете співати все, і вам цікаво, припустимо, навіть пуститися в якісь змагання щодо цього. Але це музика, це, я хочу сказати, що це, ми самі все це розуміємо, що це не змагання, що це, ну, хіба Елла Фіцджеральд це змагання, Луї Армстронг, це змагання. Це вийшла людина і відкрила своє серце. Відкрила своє серце. Чи вона співає трубою, чи ротом, чи вона там лекцію прочитає. Я впевнений, що вона, що б вона не робила, її просто будуть слухати, дивитися, що вона робить, тому що це енергетика, яка витікає через ту майстерність, через той жанр, яким вона володіє досконало. І тому, оскільки досконало вже є, то що ми несемо, які твори, вони мають сприйматися легко. Я думаю, що вам дійсно можна зараз, я не мав на увазі складність якусь, коли я казав про композитора, навпаки, можна сказати, що це має бути, наприклад, от таке внятне і ясне і для всіх, от як цей твір. Тому що цей твір – це як вікно, ти розкриваєш, і через це вікно ти розумієш, що люди співають французькою, але там є інші мови, є подача, є любов, є відношення, є екологія спілкування. Можна абсолютно родині, дитині дати це подивитися. Це все абсолютно гідно, достойно знято нашої країни, наших коренів. Ці аріанські тисячолітні історії, яка зараз простягається в майбутнє, всі чекають на те, що Україна зараз покаже. І на вас, в майбутніх, дивиться весь світ. Тому що ви дійсно, як вже з'ясувалось тут, перед нами сидить вже жива ініціатива. Тому що це і була ініціатива створення акапельних гуртів в Україні. Це був перший гурт, який створився в Україні, який заснував в тому числі і Володя Міхновецький, якого зараз з нами нема. Слава йому!